Головна традиція в День Соборності – це живий ланцюг, який українці вибудовують, символізуючи об'єднання українських земель і державну єдність. 22 січня – особлива дата в історії України. В цей день ми відзначаємо два важливих свята – проголошення Української Народної Республіки і акт об'єднання українських земель. 105 років тому, 22 січня, українці проголосили незалежність своєї держави і створили Українську Народну Республіку, а рівно через рік відбувся акт злуки УНР і ЗУНР. Він увінчав соборницькі прагнення українців обох частин України. У 2023 році цей день, як ніколи, відчувається по-особливому. Дійсно свято, але свято, яке, на жаль, як і будь-яке, свято в Україні сьогодні з біллю і сльозами за нашими загиблими воїнами, які захищають нашу незалежність, відвоюють наші території і борються за звільнення наших територій, які записані в Конституції і сьогодні віддають своє життя, здоров'я. І дякуючи нашим Збройним силам і всім силам оборони, дякуючи єднанню людей, підтримці волонтерів, підтримці бізнесу, підтримці всього цивілізованого світу, ми звільнимо наші території і знищимо країну-агресора, знищимо імперію раз і назавжди, щоб вона не несла більше ніколи загрози для України, щоб не було загрози для мирних людей. День Соборності – основоположна віха українського державотворення. І саме зараз це відчуття справжнє, глибоке, усвідомлене і непохитне. Дійсно, ми непереможні тільки разом. І ми це всі вже зрозуміли. Ми зрозуміли, що соборність – це не просто, можливо, красиве слово або політичний постулат. Це сьогодні цінність. Це цінність сьогодні в об'єднанні кожного українця, в прагненні жити в вільній державі. Це цінність бути дійсно патріотом, бути поважною людиною, поважати і любити ближнього, поважати всіх людей, але й боронити обов'язково своє, коли ворог наступає, і не віддавати свою рідну землю, боронити своїх рідних, близьких, свою родину, свою країну. Я думаю, що та помилка, яка була в минулому столітті, коли об'єдналася Західноукраїнська і Українська Народна Республіка, і політики не змогли об'єднатися між собою, цього вже немає. Сьогодні всі політики разом, сьогодні всі люди разом, всі верстви населення об'єдналися навколо єдиної мети наших пращурів. Нас з вами – це мати вільну, незалежну державу, вільне місто Суми. Ми випустили марку «Вільні Суми». І Суми дійсно вільні. І вони вільні тому, що є українці, які для себе зрозуміли, що соборність і держава – це не тільки про території, а це про людей, це про нас. І ми боронимо один одного. Ми боремося за своїх рідних, за свої сім'ї і захищаємо наше місто. Як ми захистили його 24 лютого минулого року, так ми захищаємо його сьогодні. Ми ще раз сьогодні, кожен з тих, хто сьогодні виступав, хто сьогодні казав слово і хто просто спілкується один з одним, завжди дякуємо в першу чергу нашим військовим, органам правопорядку, нашим добробатам, нашим Збройним силам. Ми віримо в нашу перемогу і вона точно буде. Ми впевнені і немає жодного сумніву. Олександр Висіканцев воює з 2014 року. Хоча до цього вчителював. Кілька разів був поранений, але кожного разу після шпиталю повертався на фронт. Нині ж повернувся з кількаденного візиту до Франції. Залишив там український прапор з передової, а до Сум привіз французький стяг разом з гуманітарною допомогою. Б'ємо кацапів, добряче б'ємо. Почалась війна у мене в Гостомелі, тут уже, з Гостомеля на Харків. А зараз ми по всій лінії розмежування. Дякую керівництву, що дали можливість мені з'їздити до сім'ї, яка виїхала за кордон, до Франції. Просто емоції зашкалюють, скажу. У Франції люди дуже сприймають нас позитивно. Так як у нас сьогодні День Соборності, я пам'ятаю цей день 10 років назад, 13 рік. По телебаченню показували люди, які брались за руки і стояли через міст Дніпро. Це я добре пам'ятаю. Це називається соборність. І так як Франція підтримує нас, Польща підтримує нас, німці підтримують, я доніс свій меседж в Європу. В Марселі було таке помпезне спілкування, скажу вам, на такому рівні, що мені було дуже приємно, я був дуже здивований. І вони хотіли почути з перших вуст від військового, який у нас настрій. Ну, те, що вони почули, просто емоції зашкалюють там. Я кажу, у нас нема жодної людини, хто не вірить в нашу перемогу. Ми переможемо. У нас навіть ті люди, які були вже поранені, вже от сьогодні розповідав про того хлопця, який був на тому світі, і він опять воює, і опять зараз в шпиталі. Розумієте, настільки треба мати дух такий, і ми виграємо цю війну. І вони тепер розуміють, що ми являємося форпостом оцієї війни до Європи. Нині немає серця, у якому порожньо. Всі українці об'єднані не тільки офіційними документами про соборність, а невпинним бажанням бути соборними, злагодженими, битися за себе і за всю Україну. У Сумському обласному академічному театрі для дітей та юнацтва відбулась прем'єрна вистава «Фрекен Жюлі» за одноіменною п'єсою Августа Стріндберга. У постановці режисера Сергія Сидоренка задіяні лауреат премії Кабінету міністрів України Наталія Шульженко, Алевтина Радіонова та Андрій Храпов. Керівник театру Микола Юдін зазначає, театр працює і для дітей, і для їх батьків. Сьогодні ми продовжуємо, так би мовити, таку стратегічну роботу по відновленню діяльності театру в повному масштабі. Ми все-таки не дитячий театр, театр для дітей та юнацтва. І так у нас дійсно десь мало вистав для дорослих, над чим ми зараз працюємо. Ну, до речі, з сьогоднішнього дня у нас став до роботи режисер-постановник, це один з режисерів Київського театру. І зараз буквально за кілька хвилин розпочнеться прем'єра вистави «Фрекен Жюлі». Колись театр вже починав над нею працювати, але от зараз після капітального відновлення ми всіх запрошуємо на цю виставу. У нас прем'єра сьогодні, завтра, тобто 22 січня і 26-го. Просимо до нас на виставу і знайте, що ми працюємо не тільки для дітей, але й для дорослих. Драма «Фрекен Жюлі» подарує глядачеві вир різнобарвних емоцій, зазначає режисер-постановник Сергій Сидоренко. Вистава за п'єсою всесвітньо відомого автора Стріндберга «Фрекен Жюлі». П'єса надто цікава і надто складна. П'єса і наша вистава про відповідальність за свої вчинки. Які буремні події, які страсті не володіють людиною, вона повинна знати, що за вчинки треба відповідати. Хтось на себе бере мужність, хтось ні. Наша героїня взяла відповідальність за свій вчинок. Вистава ставилась на героїню, на Наталю Шульженко. Так як складна тема, тому було вирішено якось оживити подачу. Тому з'явився відеоряд, з'явились якісь ефекти, щоб нашому глядачу було приємніше занурюватись у ці складні відносини. Також я вважаю, найталановитіші наші актори зайняті в цій виставі. Вистава створювалась важко, але з натхненням. Важко не до того, щоб люди були втомлені, ні, важко, хотілося до кожного глядача дійти, щоб кожен глядач замислився з картинки, занурився в себе. Після прем'єри глядачі залюбки ділились своїми враженнями. Вистава «Фрекен Жюлі» справила на мене неймовірно приємне враження, і вкотре довелося поміркувати над буденністю життя, над такими речами, які кожен день нас оточують. Гра акторів вишукана, дуже емоційна. Їх небагато на сцені, але вони собою охопили всю залу, всіх глядачів, нашу увагу. Захоплення відчуваю від перегляду вистави? Я, звичайно, отримала велику насолоду. І от духовність така прекрасна, і актори такі грали дуже прекрасно. Мені дуже сподобалося. Я з периферії, от приїхала аж з Лебедина от на вашу виставу. Грали дуже прекрасно і так переконливо, і така одухотворення, яке я отримала, що я дуже щаслива і рада, що люди відволікаються від сьогоднішніх таких подій, які в нас творяться, але це одухотворяє і отримують люди насолоду. Так повинно бути. Сьогодні я відвідала цю чудову прем'єру, цю виставу разом із своєю донькою, але це все було у нас не випадково. І з самого раннього віку ми відвідуємо цей дитячий театр з нею ще коли їй було 3 роки. Сьогодні вона в мене вже підліткового віку дитина, але ще так сталося, що я є членом громадської ради, яка утворена при театрі. Дуже дякую велике за запрошення директору театру, за те, що запросили бути сьогодні на прем'єрі і на те, щоб бути членом громадської ради. Я, як начальник управління служби у справах дітей, буду всіляко підтримувати, скажімо так, будемо приводити наших дітей до театру, будемо розвивати в дітях чудові відчуття і почуття, які в театрі розвиваються у дітей. І будемо старатися все-таки, щоб у нашому місті цей театр процвітав, для того, щоб наші діти почували себе комфортно і були тільки позитивні емоції. Прем'єра дуже цікава, дуже і моїй дитинці також сподобалось. Прем'єра спектаклю «Фрекен Жюлі» пройшла з успіхом, а театр, як і завжди, чекає своїх глядачів.